ним козак залізняк, козак Запорожжя, як виїхав на Україну, як повная рожа. Зібрав військо в 40 000, місті Жаботині, обступили город Гумань в обідній годині. Обступили город Гумань, покопали шаніці, та й вдарили семи гармат у середу вранці. Як вдарили семи гармат у середу вранці, накидали воріженьки в повнісінькі шанці. Одна шляхетна пані з города втікала, що свого ясного пана з бою не діждала. Ой, зазнали воріженьки козацької ласки, як здіймалися над ними шабельки дамашки. Отак козак-залізняк за Україну бився, і за те собі він слави в людях заручився. Лине гомін, по степу німому, верталися козаченьки із бою додому.